Друзі, саме з цієї висоти в 1943 році здійснювали командування визволенням Харкова. Наказ штурмувати захоплене місто війська Степового фронту отримали вночі 22 серпня. А 23-го наше місто нарешті звільнили, після майже 2 років окупації. Кожного року 9 травня всі зустрічають саме тут, на висоті Конєва, щоб вшанувати людей, які вигнали німецьких окупантів з Харкова та України. Через карантин сьогодні ми не можемо зібратися тут разом. Але це не зменшує значущість цього дня. Ми пам'ятаємо, ми пишаємося, ми безмежно вдячні. Вічна пам'ять полеглим героям. Слава живим! Дорогі ветерани, ви приклад для сучасних воїнів. Ви наша сила та наша совість. Здоров'я вам та довгих років життя!